Що небезпечніше – кролячі вуха, янгольські крила чи ялинкові гірлянди? Випробувачі Центру стандартизації перевірили товари новорічного асортименту. Які подарунки можуть зіпсувати свято, а то й увесь рік, дізнавалася Ольга Симонович. У цій лабораторії знають усе про іграшки. Скажімо, чому виробник називає оце ялинковим сувеніром і як такі крильця можуть допомогти споживачеві потрапити на небеса? Сергій Іванюта працює з вогником. Він запалює те, що за стандартом горіти не мусить. Нині на черзі веселенька перука. І в цьому році ми вже спалили дуже багато іграшок. Святош. У цій шафі яскравим полум'ям згоріли вщент кілька борід Діда Мороза, екстравагантне боа і одні янгольські крильця. Водночас інша, дуже схожа пара, несподівано виявилася вогнестійкою. Єдиний рецепт на всі випадки – триматись якомога далі від вогню і від неперевірених прикрас. Навіть отакі пір'я, вони бувають, що дуже погано горять, тому що виробник їх оброблює спеціальними розчинами. Ми можемо тільки перевірити це, провести експеримент. Тобто, з першого погляду, ми не можемо, ніхто, навіть спеціалісти, не можуть сказати, як воно там буде добре горіти чи погано. Ялинкові гірлянди з колекції, яку назбирали випробовувачі електроприладів, горять самі та ще й можуть спалити іншу техніку. Раніше фахівці просто радили не купувати товарів на базарі чи питати сертифікатів відповідності. Проте нині стинають руками. Небезпечними виявилися навіть сертифіковані товари з супермаркету. Три основні небезпеки. Це перша – це пожежа. Друге – це ураження електричним струмом. Ну і третє – це те, що вони дають велику заваду в мережу. І від цього можуть бути збої інших приладів. У цій лабораторії випробовують на міцність те, що не згоріло в двох попередніх. Те, що ви бачите зажими – це імітація пальців дитини. Від дитячих зусиль поміж кролячими вухами карнавальної шапочки вилізли гострі, як голки, кінці дроту. Із м'яких іграшок полізла начинка, невідповідна жодним стандартам. В цей розрив дитина одразу засуне свій палець. І ми, точно так же, як дитина, зараз достаємо те, що внутрі наповнитель. Бачите, звичайний пісок із звичайної китайської ріки. Іграшку з таким натурпродуктом легко виріжнити, вона важча за решту. От притягнути до відповідальності виробника чи продавця цих небезпечних для дітей забавок майже неможливо. Адже їх завозять в Україну під виглядом ялинкових прикрас і сувенірів. Ця продукція, згідно з законом, сертифікації не підлягає. Ольга Симонович, Іван Вісаріонов, програма «Вікна», СТБ.